Тернопільські поліцейські завітали до економічного ліцею номер 9, щоб поспілкуватися з учнями про дотримання громадського порядку. Наголошували, що підлітки часто порушують закони, тому закликали дітей не палити, не вступати у конфлікти, а навпаки – приділити увагу спорту та іншим корисним заняттям. Профілактика злочинності серед неповнолітніх та виховання законослухняних громадян держави – саме з такою метою тернопільські поліцейські відвідують навчальні заклади обласного центру. 25 травня правоохоронці зустрілися з учнями економічного ліцею номер 9 імені Івани Блашкевич в Тернополі. Про кримінальну, адміністративну та цивільно-правову відповідальність неповнолітніх, тяжкі наслідки вживання алкоголю, наркотиків та шкоду тютюнопаління школярам розповів начальник відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області Петро Тихович. Він навів чимало прикладів, як негативні вчинки підлітків призводили до протиправних наслідків, застеріг від скоєння злочинів. Правоохоронці закликали дітей добре вчитися, займатися спортом та розвивати власну правосвідомість. Свої унікальні здібності розшуківця демонстрував перед дітьми і чотирилапий помічник поліцейських німецька вівчарка Лорд. Собака побував в зоні АТО, де був задіяний в пошуках вибухонебезпечних предметів. Діти з захопленням спостерігали, як Лорд за лічені хвилини знаходив заховані кінологом предмети, показував відмінну витримку та слухняність. Охочих сфотографуватися з розумною вівчаркою не було меж. Правила поведінки на дорозі обговорила з учнями патрульної поліції Олександра Мілковська. Діти дуже чітко і дуже правильно сприймають інформацію, вони дуже швидко її засвоюють і з ними дуже приємно працювати, тому що в них, порівняно з нами, дорослими, розвинена фантазія. Тобто вони ситуації зовсім по-інакшому малюють. І ми проводимо тренінгові заняття, коли, наприклад, потрібно зобразити ситуацію на пішохідному переході чи на перехресті, коли стається ДТП. Вони так чітко це змоделюють, що жоден дорослий цього не може відтворити і зробити, і розказати. Школярі з допомогою патрульної інсценували, як правильно переходити дорогу, нерегульовані перехрестя, як застосовувати знання правил на практиці. Всі їздять на роверах, на різних транспорті, і треба бути обережним. Треба бути обережним. Вони знають всі правила, вони в першу чергу повинні їх дотримуватися як гарні пішоходи, тому що в майбутньому вони стануть водіями, я думаю, законопослушними громадянами, чемними людьми, просто чемними людьми.